Садочок Дударик обзавівся сучасною технікою. Нову пральну машину дошкільнятам подарували благодійники. Майже для 200 діток тут донині мали лише одну сучасну помічницю. Її колега поруч уже давно вийшла із ладу. Є тут і пральні машини старого зразка, утім вони ненадійні, кажуть працівники садочка. До того ж, нова економніша, тому значній підмозі тутешні радіють. Нехай вона працює безаварійно років скільки тримає? Безвідмовно. Да, безвідмовно, ну років 10 хай працює. Працююча в нас одна. Тепер ще одна буде. Ми дуже задоволені. І взагалі ми вдячні Олександру Георгійовичу за те, що він так переймається нашими проблемами. Ми вибрали її саму економічну, яка була в цих моделях, велику, потужну, 7-кілограмову. Я думаю, що вона буде працювати для наших дітей, для дітей міста довго.